Шахтарям виплатили частину боргу, коли в аптеках Кропивницького з'явиться безкоштовний інсулін та чому у Світловодську можуть взагалі припинити подачу тепла. Про це й не тільки розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Частину боргу перерахував на «Енергоатом» підприємству «СхідГЗК». Про це повідомив очільник області Андрій Назаренко. Поки це 72 мільйони 800 тисяч гривень. Кошти підуть на погашення зарплатних боргів та за електроенергію. Нагадаю, підприємству «СхідГЗК», до складу якого входять три уранові копальні області, компанія «Енергоатом» заборгувала понад 140 мільйонів гривень. Через брак коштів два тижні тому уранові шахти відправили на простій, а працівники шахт вийшли на мітинг. Відновлюють будинок та збирають кошти на лікування багатодітної родини зі Знам'янки. Кілька днів тому троє дітей та їх мама внаслідок пожежі отримали важкі опіки. Родина обгоріла у власному будинку. Старша 10-річна донька вирішила допомогти батькам і самотужки розпалити піч. Линула в тліючу грубу розпалювач, вогонь здійнявся миттєво. Більше Юлія Бабак розкаже. Обвуглені стіни, стелі, обгорілі речі, меблі – так виглядає нині житло багатодітної родини знам'янчан-парощів. За лічені секунди їх будинок охопило полум'ям. Старша 10-річна донька зранку хотіла допомогти батькам розпалити піч. У тліючу грубу линула розпалювач. Вона налила і воно зразу фахнуло, завжила з баклажка. Вона її впустила, це ж воно розтеклося. Плана пішло. Всі п'ятеро членів родини в той момент були вдома. Вибігти з будинку зміг лише Анатолій, бо був ближче до виходу. Мати ж з трьома дітьми вогонь заблокував у кімнаті. Чоловік кинувся рятувати родину з вулиці. Я тільки у вікно, мене жінка назад виталкує. І виходить, Вікторія, це ж 10 років. Я її хотів, бо я її побачив, хотів її забрати. Вона відбилася. Вона, виходить, Вікторія допомогла витягнути Дамірчика, це самого менше, потім Валерію. І потім вже мама почала теряти сознання, вона ззаді маму випхала, і це забирає маму і Вікторію. Вікторія зараз в реанімації. Десятирічна дівчина з мамою обгоріли найбільше. У них обпечено майже половина тіла. Вони наразі в реанімації під киснем. Шестирічний хлопчик та його восьмирічна сестра також в лікарні. У них обгоріли руки, ноги, голови. Їх стан стабілізували. Це все усугублялося опіком дихальних шляхів. Розпочата терапія, в принципі, мала успішний характер. Меншенькі діти годувалися самостійно вже зняти з подачі кисню. Подружжя парощів сусіди вважають відповідальними батьками. Пожежу називають нещасним випадком. І поки діти з мамою лікуються, чоловікові допомагають відновити хату. Ми зараз застеклюємо всі вікна, там міняємо рами і так далі, щоб можна було затопити печку, щоб було тепло. Збиратимуть і гроші, адже родина парощів лікуватиметься кілька місяців. Лікарі кажуть, знадобиться велика сума. Лише за перші два дні на препарати пішло 20 тисяч гривень. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN. Ще три медзаклади розпочали прийом хворих на коронавірус в області. Це обласний клінічний госпіталь ветеранів війни, Кропивницька ЦРЛ і Знам'янська міська лікарня. Про це розповів директор департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко. Вони уже подали пакет документів до НСЗУ і наразі чекають на перевірку та погодження. Не можуть отримати безкоштовний інсулін вже кілька місяців хворі на діабет у Кропивницькому, а все через нестачу фінансування. Близько 1800 жителів міста хворіють на цукровий діабет і потребують препарату. Коли отримають кошти аптеки міста, Ірина Вернигора з'ясовувала. Вже два місяці пенсіонерка Любов Грінченко не може отримати безкоштовний інсулін для себе і для чоловіка. А коштів, аби його придбати, немає. Я не можу тут сісти і жити під аптекою, розумієте, бо лежачий чоловік. Що мені робити? Як мені жити? Покупати у мене немає за що, тому що мені потрібно, от зараз мені треба 4 цих упаковочки, да, для мене, аж і аж анпіп, получаю я. І дедушці треба 6 картриджів. От кожна упаковочка за 300, 4 на 300 скільки. І картриджі по 100 з чим-то гривень, по 128 гривень там йдуть. Откуда я можу такі гроші взяти? Інсулін для своєї мами потребує і кропивничанка Тетяна Дмитрієва. Є рецепт, виписаний ще 16 ноября, який дійствителен тільки місяць. Цілий місяць я дзвоню в аптеку, цілий місяць я слышу кожен раз відповідь – нет фінансування.
Инсулин в наличии есть, то есть за деньги его приобрести можно, а финансирование на бесплатное получение инсулинозависимым его не выдают. На місяць жінці потрібно 3 флакони препарату. Один такий коштує 324 гривні. Я можу інсулін отримати? На даний момент немає фінансування. Нет фінансування, так? Да? А фармасулін аж 30 на 70 в наличии вообще есть? Чтобы а купить. Там 36 флаконы есть. Флакон. Есть. Дайте, пожалуйста, один флакон. 4 аптеки міста надають препарати пацієнтам безкоштовно за наявності рецепту. Завідувачка аптеки номер 118 Ольга Касьянова каже, останній раз фінансування було на початку місяця. Ми приймаємо людей, поки є кошти. От заключається договір на певну суму і до повного використання даних коштів. Люди приходять, отоварюються. Коли кошти закінчуються, ну, звичайно, ми вже людей тоді не приймаємо. Кошти закінчились буквально за 2-3 дні, і надалі, чи будуть фінансувати, нам невідома ця інформація, ну, принаймні до кінця року. Під час сесії міської ради 16 грудня із міського бюджету на забезпечення безкоштовного інсуліну депутати виділили понад 1 мільйон гривень. Цього повинно вистачити до кінця року. Ірина Вернигора, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. Припинити повну подачу тепла може Світловодськпобут жителям міста. Підприємство заборгувало Кіровоградгазу за отримані послуги розподілу блакитного палива понад 5,5 мільйонів гривень. Відтак, якщо місто не розрахується з боргом у більш як 3 мільйони гривень за тепло, Світловодськпобут не зможе сплатити свої борги. Відповідний лист керівник теплогенеруючого підприємства направив очільнику міста. В разі припинення розподілу природного газу теплопостачальне підприємство буде вимушене зупинити котельні, а відсутність опалення в місті може призвести до соціального напруження та надзвичайних ситуацій. Надаємо зараз їм листи, щоб вони пояснили і розкрили борг, бо там є не підписані договори, тобто договірних відносин немає, а відносин, а вони нам виставляють борги, тобто, ну, по вільним приміщенням і так далі. Я зараз влада, яка прийшла тільки зараз. А теж вони звертаються по боргам, які були попередні. Вони повинні надати, окрім просто листа, ще підтверджуючу інформацію про ці борги. 12 добрих справ повинні виконати всі учасники реаліті-шоу «Хочу тут жити». Нині від виконання завдань залежить доля усіх учасників проєкту. Аби надихнути містян на добрі справи, організатори шоу створили тематичний спецвипуск, у якому познайомлять кропивничан із благодійними організаціями міста. Детальніше у сюжеті Анни Гончаренко. Чек-лист із 12 добрих справ отримали учасники шоу «Хочу тут жити». На виконання завдань, пов'язаних із благодійністю, мали 3 тижні. За цей час проводили свята для хворих діток, будували будки для собак, формували посилки для військових та багато іншого. Долучитися могли й ті команди, які вже покинули проєкт. Учасники кажуть, раніше навіть не здогадувались про таку кількість благодійних організацій у Кропивницькому. Я насправді була дуже щасливою, тому що в мене в голові давно були такі ідеї. Ми, в принципі, з сьомою дуже такі добрі люди, не буду скромніше. І ми завжди хотіли щось добре робити для людей. І для нас це було дійсним таким подарунком від проєкту, познайомитися з такими класними, цікавими організаціями, долучитися до добрих справ самим, а ще долучити інших людей. Кожна пара отримала заліковку, у якій представники благодійних організацій робили відмітки про проходження завдань. Після кожної доброї справи учасники викладали у соцмережі свої відеозвіти. Прийняли естафету благодійності майже всі команди реаліті. Відтак матеріалу назбиралось на окремий випуск, кажуть організатори. У спецвипуску ми побачимо короткий епос, скажімо так, наших учасників у цих випробуваннях. Дуже хочеться показати звіт, як Віталік Маслюков порізав собі обидва пальці вже перший же день виконання цих завдань, як вони будували ті будки, знайшли там здоровенну крису, чи що. Ну, у них було дуже багато всяких цікавих історій. Для фіналістів проєкту «Хочу тут жити» завдання із чек-листа були обов'язковими. Невиконання навіть одного із них суттєво впливало б на позицію команди у фіналі. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Такими були новини четверга. Я з вами прощаюсь до завтра, а ви не перемикайте, бо далі Марія Тарасенко розкаже, якою буде погода найближчої доби. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди.
18 грудня на небі спостерігатимемо хмарну погоду, опадів не очікується, на дорогах ожеледиться. Вітер змінних напрямків зі швидкістю 1,6 метрів на секунду. По області температура повітря вдень та вночі становитиме від 3 градусів із позначкою мінус до 2 градусів тепла. У Кропивницькому вдень та вночі температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу вище нуля. Радіаційний фон по місту становить 14 мікрорентген на годину. Туман додаватиме противної вологості та сірості, але якщо придивитися, ще подекуди є навіть зелена трава. У місті переважно не слизько, тому ходіть і дихайте свіжим повітрям. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».